час карантинних обмежень продукти в магазинах купували не в таких обсягах, як раніше. Тому зараз, коли обмеження послабили, на полицях можна знайти чимало протермінованого та зіпсованого товару. Ну, на самом деле, все знают, что продажи упали. Отсюда вопрос возникает, а свежие ли продукты сейчас перед нами? В літній період попит на рибу дивовижно зростає, але разом з цим зростають шанси отримати харчове отруєння. По этой рыбе, вот я даже, ну как бы, у меня вопросов нет. Ты так видишь, она свежая, да? Удобнее, она выглядит свежей и чистой, гарною. Під час наших попередніх перевірок ми дуже часто зустрічали рибу у жахливому, непридатному до вживання вигляді. Приємно, що в цьому магазині ситуація зовсім інша. Але не треба втрачати пильність. А може вопрос, це з глибокої заморозки? Вона не була заморожена взагалі. Вона була охолоджена, вона не була заморожена. На перший погляд, риба дійсно свіжа. Чисті жабри, ясні, некаламутні очі. Так, це важливо. А як мені зрозуміти, коли вони отримують цю рибу? А ти можеш попросити документи з ящика? Найчастіше вам, звичайно, скажуть, що документів у торговому залі немає, і вам доведеться неабияк перевірити свої терпіння, чекаючи, поки вам їх принесуть. Документи знаходяться в адміністратора. Адміністратор де? Але якщо ви хочете бути впевнені в завтрашньому дні, після вечері з рибних страв краще все-таки витратити зайвих півгодини. Вам іменно документ нужен? Ну, документ на свіже. Риба вчора приїхала. А чому у них документи тут не лежать? Чому треба чекати годинами? І потім вертаєшся та йде звідти. Ну, к сожалению, це культура така, бізнес-модель. Взагалі, ми могли положити тут журнал віддільно, і потребитель би підходив, сам розумів, що... Іноді ми дивимось на прилавок, і начебто все добре та чисто. Здається, що риба не наробить шкоди. Але не завжди ми розуміємо, на що треба звертати увагу в першу чергу. Як ти бачиш, що вона свіжа і тут можна довіряти? Перше, смотри, вони виходять, у них вже кое-що відкрите, ну, таке, не будемо на це критикувати, але вона навіть не обветрена, тобто вона вже не так довго лежить тут. А другий момент, у мене, правда, зараз немає ні жабрів, ні голови, нічого, але візуально воно хоча б, ну, ярко виглядає. Також не забувайте уточнювати, свіжа риба перед вами чи все ж таки вже дефростована, тобто розморожена. Від цього залежить і якість продукту, і його ціна. А что-то дефростировано есть у вас? Креветки. А и матиос у вас, по идее, из дефроста. Матиос, рапаны. А вы знаете, да, что необходимо писать, что дефрост? Да. А что не пишите? Нет, мы ставим так. Ну, а вот на матиосе нету. Просто, ну, она провалилась туда в парку. Відповідно до закону про якість та безпеку продуктів харчування необхідно писати, продукція дефростована, розморожена чи все ж таки ні. Ну тут не написали, провалилась куда-то. А зараз багато людей ходять на шашлычки, там на природу, купують таку рибу. Вони ризикують? Риба однозначно. За город и сейчас поедем, там просроченная рыба просто с головой. Любая рыба сейчас является большой проблемой. Копчена риба запакована в харчову плівку. Здається, що такі запобіжні заходи непогано було б притримувати і без карантину. Але наш експерт не дуже радий такому підходу. Це, мабуть, добрий показник, що воно все в плівці, кожна окремо. Чи ні? Тут є друга біда. Коротше, якщо ця риба закрита, от, приміру, якщо там є грязь, то ботулізм може там з'явитися, це насмерть вийшла риба. А вона там не задихається, що в плівці? Для ботулізму якраз необхідно вакуум. І, звісно, найголовніший момент при виборі будь-якого продукту – маркування. Завжди звертайте увагу на виробника, терміни придатності, температурні умови зберігання. І мені радує, що якщо ми ще подивимося, везде є дати производства. Кальмар, температура хранення, срок 15 днів хранення всього лиш. Зроблено 4-6. А сьогодні 11-12? Так, але не просрочено. Це круто. Тобто не треба звати продавця. У рибному відділі завжди треба бути надто обережними. Якщо сумніваєтесь, краще не купуйте, інакше серйозного отруєння не уникнути.